Доброго ранку кожному глядачу телеканалу «Київ». На годиннику 9:15, ранок середи вже тут. Друзі, хочу вас попередити, стережіться, адже сьогодні у світі неофіційно відзначають День любовного трикутника. Звісно, такі пікантні ситуації, напевно, хоч раз в житті траплялися майже з кожним. Головне, пам'ятайте, вихід із нього часто знайти непросто. Втім, просто про складне – це наша професія. Сьогодні поговоримо на більш важливі теми. Ти вже кілька днів щаслива мама, але розумієш, що про догляд за малюком нічого не знаєш? Неонатолог у нашій студії дасть корисні поради. Поговоримо про переваги грудного вигодовування перед штучним. Дізнаємося, як це робити правильно. І оберемо разом універсальну коляску та зручне автокрісло для малюка. Тож влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо за секунду. Доброго ранку, Мегаполісе! Подорожі в нашому ефірі вже стали доброю традицією, і ми не будемо її порушувати. Цього разу відправимося в сусідню від нас країну, колоритну і багато на цікаві місця. І в цьому нас переконає Оксана Ціпліцька, яка вже з нами на прямому зв'язку і готова розповідати про Мінськ, столицю Білорусі. Доброго ранку, Оксано! О котрій годині ви сьогодні прокинулися і як зазвичай починається ваш ранок? Доброго ранку, Київ! Я прокинулася буквально півгодини тому, не встигла висушити голову, готувалася до зустрічі з вами. Зазвичай я прокидаюся трошки пізніше, коли прокидається моя п'ятимісячна дочка. Ось, як починається мій ранок? Зазвичай так і починається. Я прокидаюся, п'ю каву, обов'язково вдома п'ю каву, тому що в Мінську Мінськ прокидається, мені здається, відносно Києва трошки пізніше. І дуже важко вранці знайти, де випити каву. Тому якщо ви приїхали у Мінськ, то майте на увазі це. Каву беріть з собою, ми зрозуміли. Каву беріть з собою, так. Знаємо, що ви викладаєте українську мову. Розкажіть про ваших учнів трошечки. І взагалі, хто ж у Мінську вивчає українську мову? Так, уже другий рік у Мінську відбуваються курси української мови на базі нашого посольства українського. Ми спочатку, коли починали, то були перелякані, думали, хто ж піде вивчати українську мову, коли тут і так всі її добре розуміють. Але виявилося, дуже багато знайшлося охочих. Люди вчать дуже з різних причин. Хтось повертається до власних коренів, хтось хоче їхати на навчання чи на роботу в Україну. А хтось просто заради цікавості і дуже багато людей саме з солідарності з Україною вивчають українську мову. Як цікаво. І які відгуки у білорусів про українську мову? Подобається їм вивчати? Ну, якщо люди вже другий рік поспіль ходять, то я думаю, що так. Які от нові звички у вас з'явилися після переїзду до Білорусі, крім того, що тепер каву ви п'єте вдома? Ну, це головна звичка. Так. Які нові звички? Я дуже легко переключаюся тепер з трьох мов. Це білоруська, українська, російська. Так, які ще звички? Я дуже розраховую наперед свої переміщення по місту, тому що місто таке, знаєте, яке дуже, дуже масштабне. І здається, що тобі кудись добратися з точки А у точку Б дуже легко. Насправді, дуже довго і важко це буває. Тому це також потрібно враховувати. Ну, Київ... Воно більш розкидане, ніж Київ, правильно? Воно більш, знаєте, яке... Київ більш, мабуть, таке щільніше все-таки забудоване, а Мінськ, воно таке просторе дуже. Тут кожен, хто приїжджає, він такий одразу, ого, нічого собі, простір, широкі дуже вулиці, дуже далекі відстані. Наприклад, в Києві, мені здається, більше якихось на кожному кроці кафе, магазинів, а в Мінську часто треба добиратися, щоб від кафе одного до кафе іншого, наприклад. Ну, ми вже зрозуміли, що Мінськ від Києва відрізняється, а чи кардинально відрізняється наш менталітет? Українці і білоруси, взагалі, яка різниця між нами? Мені здається, що так. Наприклад, білоруси, вони більш такі філософи, я не знаю, вони до всього підходять так філософські, трошки повільніше, ніж ми. Вони не такі запальні. Мені завжди всі кажуть, що по мені одразу видно, що я не білоруска.
Ну, я з цього тішуся, тому що треба ж якось. Може, це тому, що кави в них зранку немає де випити на вулиці. Такі запальні потім. І не тільки кава. Тут дуже так з вуличною їжею, наприклад. Як на мене проблемно, я звикла просто вранці, я біжу на роботу в Україні, так? Я беру по дорозі каву, беру якийсь, там, я не знаю, хатпончик, скажімо. Тут з цим складно. То чим же вони снідають тоді, якщо по дорозі нічого не купиш? Вдома, мабуть, снідають, я так припускаю. А чи взагалі відрізняється український сніданок від білоруського? Чим зазвичай снідають і взагалі що їдять? Давайте поговоримо про традиційні страви білорусів. Ну, я скажу так, те, що знають українці про Білорусь дуже часто, це в тому числі так бульба, так? Бульба, картошка, всі одразу, о, Білорусь, це бульба, картошка, так. Ну, якось так. Насправді це не зовсім так. Я за 2,5 роки життя тут тільки один раз бачила поле картоплі і кухня звичайна, так, тут є всюди ці дрони, драніки, так вони їх називають. Але я не скажу, що це якесь таке прямо фірмове блюдо. Ну так, в нас сало теж не на кожному кроці зустрінеш. Давайте поговоримо трошки про визначні місця у Мінську. От, ну, що можна, приїхавши до Мінську, одразу йти дивитися, і точно це буде цікаво. Ну, кожен, хто приїжджає сюди, одразу, тобто Мінськ сам для українця, він буде трохи дивним, бо це наче щось схоже на те, що ми бачимо в Україні, але зовсім інакше. Тут набагато менше реклами, всі це одразу помічають. Тут дуже чисто, також всі одразу, о Боже, як так взагалі можливо. Тут одразу всі дивуються хорошим дорогам. Тут, ну, звичайно, найперше, що ви повинні побачити, це центральну частину міста. Оскільки відстані досить такі великі, як я сказала, щоб добиратися з одної точки в іншу, це займе трохи часу. Я думаю, що на Мінськ, так, щоб скласти своє враження, потрібно 2-3 дні. Ви просто ходите центральною частиною міста. Мінськ, чим цікавий з точки зору архітектури, тут довоєнної архітектури майже немає, все післявоєнне, оскільки місто достатньо молоде, і ми знаємо там історичні події. Тому саме такою цією радянською архітектурою він славиться. І от серед міст, у яких збереглася ця така масштабна архітектура, в Мінську вона збереглася один з найкращих прикладів, як можна зберегти архітектуру. Дуже цікаво. Ось. Пані Оксана, а чи їздять місцеві відпочивати на Мінське море на уікенд? Так, якщо ви, може, знаєте, є така в Білорусі такий жарт, що коли було Велике князівство Литовське, так, коли вони були Великим князівством Литовським, вони жартували, що Білорусь, ну, якби їхня земля – це ад мора до мора. Зараз в результаті мора немає у них ні з одного, ні з іншого боку, але є зате Мінське море. Це таке велике-велике водосховище за містом, і так, там досить хороші відпочинкові такі незасмічені зони, а туди дійсно є така звичка їздити сім'єю відпочивати. От в яку пору року найкраща все ж таки погода у Мінську, коли все ж таки приїздити до Мінську? Ви вже як досвідчений мешканець цього міста, підкажіть нам трошки. Я думаю, травень і літо, вересень. Ось так. Чому? Тому що Мінськ... Прошу? Чому? Мінськ розцвітає і стає кольоровим, дуже цікавим, бо насправді взимку Мінськ може нагнати депресію. Він дуже сірий, дуже такий похмурий. Я б не рекомендувала, принаймні, вперше їхати сюди в холодну пору. Плюс тут вища вологість, як на мене. Я дуже важко звикала до клімату. І дуже холодно, тому я б рекомендувала все-таки їхати перший раз у теплу пору, коли Мінськ цвіте. Мінськ достатньо зелене місто, хоча місцеві кажуть, що могло би бути і більш. Колись воно було більш зелене, зараз з цим є певні, ну, на думку мешканців, проблеми. Але все одно влітку Мінськ неймовірно прекрасний і є дуже багато таких трошки віддаленіших районів від центру, які обов'язково потрібно відвідати. Наприклад, там район тракторного заводу, це взагалі окреме місто в місті. І
та будь-який насправді регіон, ну крім, мабуть, спальних, до яких звикли всі, варто відвідувати в Мінську. І я би головну пораду, яку я завжди даю людям, які приїжджають у Білорусь, не шукати тут Україну. Власне, як і українцям, як і білорусам, я кажу в Україні, не шукати Білорусь. Потрібно зрозуміти, що це зовсім інша країна, зовсім іншими правилами, зовсім іншими законами, і ментальними, і просто законами. І якщо сприймати Білорусь як зовсім іншу країну, то вона, відповідно, і сприймається набагато-набагато краще. Пані Оксана, і таке побутове запитання. Чим будете займатися після нашої зустрічі? Буду складати план пересувань по Мінську. Я займаюся тут підприємницькою діяльністю і будемо з дочкою працювати. Прекрасно. Ну, ми вам можемо підказати ще одну ідею. От вам, як людині з маленькою дитиною, буде цікава тема нашої сьогоднішньої програми, адже ми сьогодні говоримо про маленьких, власне, дітей. Догляд за малюками. Так, і ви, як всі наші глядачі, можуть ще й через інтернет нас сьогодні дивитися і все от побачити. Так, онлайн-трансляція нашого каналу є на нашому сайті Київ ТВ, тому заходьте і дивіться, долучайтеся до нашого ефіру. Дякуємо вам за цікаву розмову, пані Оксано. Дякую вам, всього хорошого. Так, з нами була Оксана Ціпліцька, і говорили ми про Мінськ, про Білорусь. До речі, розповідала вона нам про цікаві та визначні місця, які можна відвідати в цій прекрасній країні. Ми рухаємося нашим ефіром далі і побачимося з вами за кілька секунд. Вибагливим туристам іноді буває замало пам'яток та неймовірної природи в тих країнах, куди вони приїжджають. Для таких вигадали гастротури, в яких можна смачно попоїсти на кілька років наперед. Якщо для вас національна кухня так само важлива, то наступна інформація буде для вас. National Geographic склав рейтинг найкращих гастрономічних місць світу. До десятку війшли Париж, Нью-Йорк, Рим, Барселона. Але найкращим стали Лондон, Токіо та Сеул. Київ, до речі, також може похизуватися смачною їжею на будь-який гаманець і смак. А ще місцями, де можна гарненько відпочити. Тож, де можна провести вечір сьогодні, дізнаєтеся з наступного сюжету. В будинку кіно влаштують кіновечір із серіалом «Друзі». Ви маєте змогу не тільки подивитися улюблений серіал на великому екрані та гарно провести вечір із друзями, а ще й підтягнути англійську, адже показ із англійськими субтитрами. Початок о 19:00, квиток коштує 130 гривень. Київський театр опери та балету для дітей та юнацтва покаже виставу «Пригоди Буратіно». Яскраве театральне дійство розкаже про веселі пригоди дерев'яного хлопчика та його друзів. Початок вистави о 15:00. Вартість квитків від 50 гривень. На сцені театру українського фольклору «Берегиня» відбудеться концерт «Великодній кошик». Ви почуєте запальні українські вечорниці, ритм предків з русалчиного Великодня та багато інших пісень. Початок концерту о 19:00, квитки вартують від 100 гривень. Театр драми і комедії на лівому березі Дніпра чекає глядачів на виставу «Людина, яка платить». Зраджений дружиною, дітьми та друзями чоловік вирішує за допомогою грошей створити для себе ілюзію щастя. Для цього він наймає трьох незнайомців. Початок вистави о 19:00. Вартість квитків від 120 гривень. Коли в родині з'являється перша дитина, більшість речей для батьків завжди несподівані і хвилюючі, навіть якщо вони багато читали та дізнавалися про догляд за малечою. Втім, просто зараз ми у нашій програмі спробуємо консолідувати необхідні навички та знання воєдино, так щоб за 10 хвилин ви вже володіли всією необхідною інформацією і не лякалися відносно дивних речей. А допоможе у цьому нам неонатолог, доктор медичних наук, професор Єлизавета Шунько та лікар неонатолог вищої категорії, працівник Київського міського центру підтримки грудного вигодовування Тетяна Гавриленко. Доброго ранку. Вас у нашій студії. Що ж, давайте спочатку поговоримо про догляд за малюком, за новонародженим. Які тут будуть основні рекомендації і правила? Взагалі, які процедури має пройти новонароджена дитина, перебуваючи ще в пологовому будинку? Ну, перш за все, я хочу зазначити, що новонароджена дитина відразу після народження має бути викладена на груди матері, так. Має бути проведений контакт шкіра до шкіри, розпочати грудне вигодовування, тобто перші хвилини, години життя дитинка розпочинає і проводить його з мамою. Далі, на сьогодні це вже впроваджено майже скрізь, мама перебуває спільно з дитинкою до
моменту виписки з родопомічного стаціонару. Що дуже необхідно? При догляді за дитиною, ну, перш за все, підтримувати гігієнічний такий фізіологічний догляд. Тобто це має бути певні комфортні умови, тепло. Дитина весь час перебуває з мамою, прикладається до грудей, вигодовується виключно грудьми. І так звані обов'язкові скринінги, які дитина має пройти в перші три дні після народження, та обов'язкова вакцинація, яку треба зробити в пологовому будинку. За чим необхідно от всі перші дні спостерігати, що обов'язково має відбутися? Ну, має відбутися. Крім щеплення, там має відбутися те, що дитина народилася, вона доношена, вона активно розвивається, вона активно смокче груди з мамини, в неї всі її фізіологічні рефлекси активні, м'язовий тон. От, які саме рефлекси? Оце які цікаво. Саме? Ну, дитина активна, вона народилася, вона кричить голосно. Угу. Дитинка раз. Має контакт з мамою, дивиться на маму, на тато поруч обов'язково, дуже важливо, щоб перші години, перші дні життя поруч тато перебував. Далі дитинка, ну як, вона переважно більшість часу спить, але кожні годину, дві, три вона прокидається, дитина прикладається до грудей, змінюються підгузки, проводяться гігієнічні ванни, тобто мама доглядає, щоб дитинка була, ну, шкіра, щоб була чиста. І взагалі лікар обов'язково, да, обов'язково стан дитини оцінює лікар-неонатолог, так. Тому що саме лікар-неонатолог перший оглядає дитину після народження, і саме лікар-неонатолог визначає, що ця дитина здорова, вона повністю знаходиться з мамою на грудному вигодовуванні. За цією дитинкою треба ще проводити особливе спостереження. Ну, а якщо дитина народжується передчасно, то ці дітки спостерігаються в відділенні інтенсивної терапії новонародженого. Пані Єлизавета, а мені б хотілося детальніше поговорити про скринінги, які мають відбутися в перші три дні, так, і вакцинацію. Яку вакцинацію має пройти новонароджена дитина? Для України та для багатьох інших країн обов'язковим є вакцинація проти туберкульозу. Так. Тобто це обов'язкова вакцинація, вакцина БЦЖ, яку дитина має отримати в родопомічному закладі. Також, відповідно до чинного законодавства, як в нашій країні, так і в багатьох інших країнах, це має бути вакцинація проти вірусу гепатиту Б. Так. Ну, там є певні роз'яснення, це треба до кожної ситуації підходити індивідуально, але це є обов'язкові вакцинації, які треба здійснити в перші три дні після народження. Ну і далі обов'язкові скринінги. Що таке скринінги? Скринінги – це тести швидкі на виявлення захворювань, які при народженні не реалізуються, але вони можуть призводити до погіршення розвитку дитини та до розвитку захворювання. Це скринінг на фенілкетонурію є обов'язковим, так. Це є скринінг обов'язковим на муковісцидоз, на гіпотиреоз скринінг, і є ще певні скринінги, які теж запроваджуються в нашій країні. Якщо брати практику європейських країн, там кількість таких скринінгів перевищує 20. Десь 25, десь 30 скринінгів, наприклад, Німеччина. Тобто це запобігання розвитку важких хронічних захворювань. Ну, а збільшується ця кількість оцих скринінгів? Ми поступово наближаємося до цієї. Ми нарощуємо. Ми наближаємося поступово, але для того, щоб це відбувалося дійсно для всіх дітей, мають бути спеціальні програми, мають бути спеціальні бюджетна підтримка, тому що здоров'я дитини – це найбільша цінність, яка є в нашій державі. От мене питання до обох. От, скажіть, чи от мають от у пологовому пояснити, як правильно брати дитину, як правильно заколисувати дитину? Ну і розкажіть нам, як же, власне, це правильно робити приблизно? От. Ну, ви знаєте як, безумовно, дитинка народжується, інформацію щодо стану дитини, до догляду за дитиною надає лікар-неонатолог, медична сестра. На сьогодні є центри підготовки до вагітності, центри підтримки грудного вигодовування, де вагітна жінка, майбутня мама та майбутній папа, вони проходять відповідне навчання. Їм показують, мамі показують, як дитинку прикладати до грудей, як доглядати за дитиною.
Тобто, ну, і на акушерському стаціонарі в родопомічному закладі, в багатьох, не усіх, але є, так звані спеціальні медичні сестри, хто допомагає при встановленні лактації, в ідеальній ситуації є лікар-лактолог, так, є лікар-перинатальний психолог. Але все ж таки так, якщо брати взагалі, то основну інформацію, допомогу і підтримку надає лікар-неонатолог. І пані Тетяна Гавриленко, яка у нас присутня, вона от працює саме в такому центрі, і я думаю, вона дасть більш таку детальну інформацію. Пані Тетяна, вам слово. Ми чекаємо від вас більш детально. Ну, дивіться, дійсно, як сказала Єлизавета Євгеньовна, таку загальну інформацію батьки отримують ще на етапі вагітності. 40 тижнів є у майбутніх батьків, щоб щось дізнатися про своє майбутнє життя. Але це все теоретична інформація, а вже після того, як дитина з'явилася, це вже практична. Вона ще й зі стресом накладена. В деяких школах, до речі, і практично щось там пробують на куклах, там вчать, як прикласти дитинку, як тримати, як зняти підгузник. Навчають татусів. Але дійсно, така вже школа життя, перші уроки батьки отримують після народження дитини. І тут важливо пристосування до нових умов, адже в жінки може бути і ускладнений перебіг пологів, і оперативне втручання. І тут дійсно допомога медичних працівників, як розташуватися, як зручно, щоб комфортно, щоб не боліло. Це завдання вже медичних працівників. І те, що стосується грудного вигодовування, перше прикладання дитини до грудей – це дуже важливий етап. І в наступному, коли жінка знаходиться на сумісному перебуванні і прикладає часто, тут треба теж підтримка працівників, тому що одного разу достатньо, щоб дитина неправильно приклалася, і вже в жінки можуть виникнути проблеми з грудьми, і такі наслідки дуже серйозні. Тому дійсно, це такий основний момент, на який треба зважити. Так, так. Ми обов'язково поговоримо згодом і про грудне вигодовування. Хочеться поговорити. Аліна, хотілося б так, от щоб ви показали, як от правильно, наприклад, тримати, як там голівку підтримувати, щоб шию не пошкодити, всі оці деталі. Нема в нас кукли сьогодні. Для цього є манекени в родопомічних закладах, в дитячих поліклініках, і проводять навчання, і дитячі медичні сестри, і лікарі неонатології, ну, що обов'язково? Я знаю, що не можна там до якогось часу перегортати дитину. Ну, отак от тримати, наприклад, вертикально. Ну, саджати, наприклад, так? Ні, саджати не треба, Я ж кажу, саджати не можна вертикально, так? Тільки класти. От які ще є деталі, от які будуть людям цікаві? На які треба зважити, так? Ну, дивіться, якщо мама бере дитинку на ручки, то вже сама постановка рук, вона така, як в колисці. Так? Тобто вона тримає дитинку, вона рефлекторно це робить, це якось вже, знаєте, інтуїтивно, коли жінка бере дитину, вона вже бачила, як це роблять інші жінки, вона щось вже в дитинстві самогралася з ляльками, то щось таке, якийсь тренінг такий для себе вже має, але вона тримає, голівка зазвичай трошки вище, ніж ніжки, тому що дітки маленькі, вони часто зригують, тому, ну, там 10-20. Бачите, це важливо. Да, 10-20 там градусів трошки вище голівка. І притискає, особливо коли вона прикладає дитинку до груди, там є нюанси певні, як правильно прикласти, і тут треба жінці от безпосередньо показати. Це вже така теорія. Кажеться, здається, що це таке, ну, народила і зможе прикласти. Ні. Воно все тільки починається, і тут треба певні секрети в цьому є. Пані Єлизавета, на початку нашої розмови ви зазначили про те, що в приміщенні має бути тепло. Взагалі, який температурний режим має бути в приміщенні, наскільки це важливо? Температурний режим, дійсно, це дуже важливо. Це так званий тепловий ланцюжок. Так. Тобто в утробі матері внутрішньоутробна температура у дитинки сягає майже до 38 градусів. І в процесі пологів, коли дитина проходить через пологові шляхи, безумовно, ця температура в неї поступово знижується. Але коли вона народжується, то не повинен бути такий різкий перепад температури. Так. Тому в пологовій залі рекомендується температура, ну, 22-23 градуси, до 25 взагалі-то градусів.
Якщо перечасно народжується дитина, там взагалі температура підвищується і 28 градусів, і навіть в європейських країнах при перечасному народженні в родопоміщенні залі 30-32 градуси температура для того, щоб підтримати цей температурний комфорт. Але якщо дитинка доношена, то безумовно 24-25 градусів в родопоміщенні залі достатньо. І далі, коли вона знаходиться з мамою на спільному перебуванні, 21 градус, 22 це комфортна температура, але треба теж проводити контроль температури у дитинки, вимірювати. Тобто перші дні це мама фіксує, ми проводимо навчання, показуємо. От, тобто тепловий ланцюжок. А як часто провітрювати потрібно? Ну, звісно, виносячи дитину. Ну, ви знаєте, безумовно, свіже повітря – це теж запорука здоров'я. Ну, там раз на годину чи раз там на 5 годин. Ну, ви знаєте, це суто індивідуально, але якщо це, ну, наприклад, сьогодні весна, да? Так. Сьогодні весна, вже тепло, свіже повітря. Якщо родина мешкає за містом, то, безумовно, чисте повітря, і там же режим провітрювання має бути переважати чисте повітря. Якщо родина мешкає в місті Києві, де часто, ну, буває по-різному, то тут знов-таки треба знаходити якусь таку золоту середину, але 2-3 години, щонайменше, інтервал для провітрювання кімнати. Не треба, щоб було дуже жарко в кімнаті. Не треба дитину дуже так от одягати в таку теплу одіжку. Не треба ковдрами закривати. Або взагалі, пеленати, наприклад. Або пеленати. І взагалі сьогодні вже і в нашій країні дітей не пеленають. Ну, і весь світ розкажіть, вже... чому ми відмовилися від цього засобу, так би мовити, збереження температури? Ну, перш за все, пеленання – це не є збереження температури. Так. Коли дитина туго сповинута, то може навіть порушуватись певним чином кровоток у дитини, кровообіг. І це якраз буде сприяти тому, що у дитини не буде підтримки комфортної температури. Ну, і, по-друге, дитина, вона ж має право на свободу. Так, тобто дитина... зараз вже відмовляється від того, що відмовились вже практично, але якщо дитина перечасно народжена, то вона вдягається і зверху обов'язково має бути ковдрочка тепленька. І так же само доношена дитинка, якщо це зима, якщо, ну, залежно від того, який температурний режим в кімнаті, можливо, да, безумовно, теж дитинку треба вкривати ковдрочкою, але вона має бути вільна. Так. От ви сказали, до речі, з приводу вільна, а чи не може дитинка собі нашкодити? Ну, ви знаєте, перш за все, дитинка завжди має бути під доглядом мама. Так. Тато, бабуся. Я думаю, Аліна має на увазі, що от нігтики дуже гострі у новонароджених. Наприклад, так. А є спеціальні... Тобто там, рукавички спеціальні. Є спеціальні рукавички, є такі спеціальні кофточки, які мають... От, є спеціальні рукавички, тобто взагалі... Ну як, дитина має право на вільні рухи, і це сприяє кращому розвитку. Дитина розвивається весь час, кожну хвилину. Скажіть, а от взагалі, які от звичайні для малюка речі можуть от налякати батьків, яких це перша дитина? Так, от. Те, що дитина, для дитини це нормально, а от батьки до цього ще не звикли. Ну, ось от таке щось буденне. Ну, буденне, ну, з ригування ми з вами сказали, так. І це турбує, да, це турбує батьків, і їм здається, що дитина, ну, вони не розуміють, що зригування і рвота – це різні речі, і що буває, ну, внаслідок того, що ще дитинка під час народження, вона ще не зріла, не зрілий травний тракт. І вона може це робити іноді. Іноді, так, і в невеликій кількості. Але саме перший раз це дуже лякає батьків, і вони починають там дзвонити своєму лікарю, чи мамі, чи комусь там порадитись. А, ну, що ще може? Ну, животик. Живот. Це класично. Коліки. Так. Коліки. Кишкові, так? Коліки, так. Це класична скарга, і це дійсно турбує батьків. І, безумовно, ну, вони мають право турбуватися. Вони, безумовно, перш за все телефонують лікарю. Треба порадитись з лікарем завжди. От з приводу телефонних дзвінків ми зараз теж відкриємо нашу телефонну лінію. І усі мами, які нас зараз дивляться, або майбутні, або новоспечені, вони можуть зателефонувати нам і задати питання свої нашим.
нашим спеціалістам, які присутні сьогодні в нашій студії. Я нагадаю, номер телефону 223-09-71, код Києва 044. Телефонуйте обов'язково, і ми озвучимо всі ваші питання нашим спеціалістам. Що ж, ну і давайте продовжимо тему. Так, про коліки ми почали. Які от засоби, чим можна дуже швидко вгамувати дитину? Ну, перш за все, дуже швидко воно не буде. Ну, відносно, просто, ну, у когось там довго триває, у інших менше триває. Так. Ну, ви знаєте, це знов-таки один так званий функціональний стан кишкові кольки або малюкові кольки, які властиві для дітей перших 3-4 місяців життя. Знов-таки тут має значення вигодовування. Так. Далі, дуже важливе значення має от контакт мами з дитинкою шкіра до шкіри, зігріти. І тут роль батька дуже велика. Тому що саме коли дитинка кишкові кольки, оці малюкові кольки, то тепло батько бере дитинку, викладає до себе на живіт, на груди. Дитинка розслаблюється, вона отримує задоволення, і батько теж отримує задоволення. І це теж такий механізм, який знижує ці напади. Але я не хочу казати про медикаменти. Перш за все, треба казати от за такі прості речі, які насправді і життя рятують, і сім'ї допомагають. Тетяна, ви щось добавите, мабуть? Так, я добавлю, розумієте, наука поки що не в курсі діла. Так. Чому у дитини трапляються кольки? Тому що є різні теорії, але такої таблеточки універсальної, яка б дав і все пройшло, такого нема. Адже це, ну, більш схиляємося до того, що це такий етап адаптації кишківника дитини, його нервової системи, сприйняття. Тобто це пов'язано більше з нервовою системою, навіть її розвитком, ніж з харчуванням, наприклад. Розумієте, є речі, які сприяють або провокують кольки. Так. Ну, там кажуть про чутливість до білку коров'ячого молока, тому суміші, які містять цей білок, вони можуть провокувати. Але, повторюю, однозначної такої думки поки що науковці не мають. Але ми живемо, і батькам якось рятуватися в цій ситуації. Так. Тому хто який засіб знаходить, але дійсно контакт шкіра до шкіри, тепло сприяє, носіння на руках. Носіння на руках. Адже це, так, воно болить дитини, але поряд мама, її голос, її дихання, все, що дитина знала ще з внутрішнього утробного, ці знайомі речі, вони допомагають дитині якось адаптуватися. Тобто встановлюється такий психоемоційний зв'язок із батьками, в тому числі, і з навколишнім світом. Давайте поговоримо дещо і про це. Взагалі, яким чином його встановити? Тому що ми такі окреслили фізіологічні речі, а що стосовно ось цього психоемоційного зв'язку з батьками? Як його налагодити? Він формується, встановлюється від народження. Бо чому дуже важлива перша година життя? Так. Дитинка народжується, вона викладається до мами. Поруч тато. Обов'язково поруч тато. Ну, то якщо мама так вважає. Але це дуже важливо. Поруч тата. Дитинка прикладається до грудей матері в першу годину життя. І дитина, і матір, вони от впродовж перших годин життя після народження встановлюють оцей контакт очі в очі. Це дуже важливий контакт. Взагалі психологи свідчать про те, що це фактично основа подальшої взаємодії психоемоційної. Тобто дитина пройшла пологові шляхи, вона народилася, вона відчуває, що її тут очікують, що її люблять, що тут мамине молоко, що тут їй тепло, комфортно, що тут тато поруч, бо вона його голос внутрішньоутробно дуже добре чула. Ну і надалі, безумовно, оцей весь догляд за дитиною, мамо, тато, сім'я, все це і формує психоемоційну єдність. Дитинку треба дійсно брати на руки, треба носити на руках. Дитину не можна одну десь залишити в кроватці, і мама там десь пішла на кухню або іншими справами займатися. Тобто це постійно. 24 години на добу. Але мамі треба відпочивати. Якщо жінка не буде відпочивати, не буде спати, то вона буде втомлюватися. До речі, про режим сну. От батькам бажано спати, коли дитина спить?
Наскільки це важливо? В одній одну постіль мати? Ні, дитина має свою кроватку. Я зараз про інше кажу. Я кажу про те, що ну, дитина заснула, і батьки мають відпочити. Ну так? Як? Безумовно. Ну так. Як же ж? А що стосовно того, чи мають вони спати на одному ліжку? Чи взагалі рекомендують це лікарі, чи навпаки наскільки забороняють? Це важливо? Ну, я, якщо можна, свою думку висловлю. Я вважаю, що дитина обов'язково мати свою кроватку дитячу. Все ж таки... З дитинства її треба привчати спати самостійно. Чому? Тому що дитина має свій простір, має свою якби гігієнічну таку територію. А коли у випадку мама бере до себе в ліжко? Але мама дитину може взяти до себе дитинку, тому що дійсно, якщо є проблеми з лактацією, то дуже корисно, коли мама перебуває поруч з дитинкою, часто прикладання до грудей. Але все ж таки я вважаю, що дитина не повинна постійно бути, ну, відпочивати, спати в ліжку з мамою та татом. Дитинка має свою кроватку. Але ця кроватка навіть має знаходитися поруч біля ліжка, поруч, а не в окремій кімнаті. Тільки поруч. Тільки. Ну, компроміс для батьків, які... Ну, компроміс завжди є. Придвинути кроватку до кроватки матері, ліжка матері, прибрати бильце, опустити матрас в рівень з матрасом ліжка батьків, щоб матері було зручно, адже вночі вставати. Навіть якщо це в одній кімнаті, ну, то важко, вона прокинулась. Розумієте? Коли жінка грудьми, деякі речі робляться вже на автопілоті такому, вона навіть прокидається і вона не пам'ятає, чи я годувала, чи я не годувала, все автоматично. Але вона, щоб не втомлюватися, вона взяла, приклала, потім відклала дитинку, але дитина поруч. Вона чує запах мами, вона чує дихання і вона по-іншому себе веде. Якщо її не відокремлюють отак, щоб на дистанцію якусь. Дитинка все ж таки, після того, як 40 тижнів вона була одним цілим з мамою, вона не може отак одразу, хоп, перев'язали пуповину, і вона відокремилась. Вона все ще на зв'язку з мамою, і психологічно, і фізіологічно, годування грудьми. І тому таке відокремлення може, ну, якщо мама там хоче, щоб вона в окремому ліжечку, в другій кімнаті, якісь там радіоняні чи щось таке, це... порушує адаптацію дитини. Ви згадали про пуповину, давайте от про це поговоримо трошки. Як доглядати за пупком оцим, чим обробляти його після того, як перерізали? Скільки це потрібно робити? Розумієте, згідно наших наказів... І світових підходів. І світових підходів, так. Рекомендація – це відкрите, сухе ведення догляду за... пуповинним остатком, а потім пуповинною ранкою. Що це мається на увазі? Немає ніяких обробок. Дитину виклали матері на живіт. 2 години дитинка знаходилась в контакті шкіра до шкіри. Чому 2 години? Тому що це дуже важливо для того, щоб нормальна мікрофлора, дружня до дитини, вона заселила його шкіру. І, зокрема, цю ділянку, ділянку пупкової ранки. Якщо ми будемо потім обробляти спиртом, там, перекисом, ну, або якимись антисептиками, там, розчинами, то ми вбиваємо цю нормальну пані мікрофлору. Тетяна, ми обов'язково продовжимо цю розмову. Зараз зробимо невеличку паузу, однак скоро повернемося і будемо говорити про грудне вигодовування. Дочекайтеся. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. З вами програма «Ранок у Мегаполісі». І ми продовжимо обговорювати питання, які хвилюють і майбутніх, і новоспечених матусь. Говоримо сьогодні про те, що необхідно малюку в перший місяць життя. І найголовніше для дитини – звичайно, годування. А найкраща їжа, як стверджують лікарі, це грудне молоко. В чому його переваги перед штучним вигодовуванням? Як робити це правильно? І чим ризикують матері, які відмовляються годувати дитину грудьми? Та ще багато корисної інформації почуємо від наших гостей. Нагадаємо, у нас в студії неонатолог, доктор медичних наук, професор Єлизавета Шунько та лікар-неонатолог, консультант з питань грудного вигодовування та догляду за дітьми Київського міського моніторингового центру підтримки грудного вигодовування Тетяна Гавриленко.
Що ж, давайте дійсно продовжимо. Тема важлива, тема актуальна – грудне вигодовування. Ми вже говорили про те, що дуже важливо в перші дні народження дитини правильно прикладати її до грудей. Що стосується вигодовування? Як почати ось перший цей прийом їжі для маленької дитини? Пані Тетяна, ви скажете? Розумієте, перше перекладання, воно є таким логічним продовженням народження дитини. І відбувається, коли дитина знаходиться в контакті шкіри до шкіри з мамою ще в пологовій залі. Бажано, звичайно, щоб мама трошки знала про це, що має відбутися. Так. Адже по-різному перебігають пологи. І якщо це не відбулося в пологовій залі, то якнайшвидше після пологів це має відбутися. Можливо, це вже в палаті сумісного перебування матері та дитини. І тут важливо, щоб мама розуміла основні правила грудного вигодовування. Їх не так багато, але порушуючи їх, мама дійсно ризикує. Тут, розумієте, як правила дорожнього руху. Так. Якщо ти проїхав на червоне світло, то може що, нічого не статися, а може ти і стикнешся з якоюсь бідою. Тому важливо, що потрібно прикладати дитину правильно. Так. І це важливо знати як, для того, щоб дитина ефективно добувала молозиво спочатку, це перше, так, що в мами є, а потім і молоко. І від цього правильного прикладання і ефективного смоктання буде багато що залежати в наступному. Наступне, потрібно прикладати дитинку так часто, як вона хоче, але новороджені діти зазвичай вимагають часто. Хочуть часто, часто. А коли взагалі відбувається перший прийом їжі дитини після народження? В пологовій залі протягом перших 30-60 хвилин після народження. Так. Дитина сама проявляє інстинктивне таке бажання прикластися до грудей. Вони мають вроджений такий рефлекс повзання. Я коли була студенткою, я не розуміла, ну навіщо новонародженій дитині рефлекс повзання? Вона ж не приповзе до матері на кухню. Розумієте? Ну навіщо? Ну логіка природи в чому? Ну, коли я вчилася, діти були окремо від мам, і ніхто не прикладав. Діти, пам'ятаєте, ці радянські штабелями діти вкладали? Інкубатори. Інкубатори то інше, але такі на візочку. Ну, виглядає моя інкубатори. А ніхто не викладав матерям дітей на груди, і ніхто не розумів, що це саме так має бути в радянських пологових будинках. Але зараз ми розуміємо, дитина інстинктивно починає повзти. Так. Вона бачить материнські груди і прикладається до грудей ще в пологовому залі, і це відбувається. Якщо не втручатися, це дійсно якесь чудо, як воно, програма, біологічна програма дитини, яка заложена еволюцією, вона спрацює в кожній конкретній дитині кожного разу. Скажіть, трошечки от про переваги грудного вигодовування перед штучним. Ну, трапляється іноді, що у жінка, наприклад, немає молока там, чи от зовсім його мало. От що вимушені люди переходити на штучне, так? Які основні переваги грудного перед штучним і які недоліки от штучного є? Я б не казала про переваги грудного, тому що це є природні. Розумієте, все, що природні, воно не має переваги. Є якісь ризики. Добре, давайте про мінуси штучного тоді. Воно просто найкраще. Але, розумієте, є ризики, які пов'язані зі штучним вигодовуванням. Це не означає, що всі діти або всі жінки, які відмовились від грудного вигодовування, або так сталося в їх житті, що вони були змушені це зробити, вони будуть мати ці наслідки. Але все ж таки ми повинні це мати на увазі. Що стосується дитини, то частіше у дітей, які вигодуються штучно, виникають інфекційні захворювання, в першу чергу діарея, кишкові захворювання. Чому? Тому що грудне молоко, воно має захисні властивості, зокрема, що стосується інфекції. Є своя мікробіота грудного молока, яка захищає. Є олігосахариди, такі чинники, які теж захищають дитину від інфекції. Тому рідше це трапляється у дітей на грудному, а у дітей на штучному вони ризик цей мають більше. Алергічні захворювання частіше, респіраторні захворювання, пневмонія –
частіше і важче перебігає, довше дитина затримується на лікуванні, якщо вона госпіталізована і вигодовується штучно. Що стосується подальшого життя дитини, то частіше цукровий діабет, ожиріння у дітей на штучному вигодовуванні і пов'язані наслідки з цим. Когнітивний розвиток теж. Я перший раз, коли чула лекцію Єлизавети Євгенії з цього приводу, це було ще давно. Я почула таку інформацію, що діти, які годуються грудним молоком, вони показують IQ вище, ніж діти, які годуються штучно. Я не розуміла, я розумію, що це і догляд за дитиною має значення, і статус матері має значення, її, там, і, там, який вона мала досвід навчання і таке інше. Але саме грудне молоко має такі властивості. Тому, розумієте, ризики є. Ну і штучне вигодовування, воно ще пов'язане з тим, що дитині дають пустушку, дитині дають бутилку. Так. Порушуються стоматологи, теж вони кажуть, що порушується формування челюстно-лицевого скелету дитини, ортодонтичні проблеми. Ортодонтичні виникають. Виникають проблеми, розумієте? Тобто такий комплекс не лише з грудним молоком пов'язаний, але... Ну, а для жінки це ризики, в першу чергу, онкозахворювань. Рані післяпологове – це ризик кровотечі. Так. А в майбутньому, коли вже дитину і відлучать, і вона стане старша жінка, да, мудріша, вона може пожалкувати, чи не годувала, тому що рак молочної залози, рак яєчників, рак ендометрію. Це все може спровокувати відмова від грудного вигодовування, коли, наприклад, воно не спровокувало, це неправильно, це маніпуляція. Це ризик. Ризик. Це питання, не маніпуляція. Розумієте, жінки, які зараз слухають, вони можуть неправильно це зрозуміти. Це ризик, який треба врахувати. Так, це питання, щоб всі правильно розуміли. Добре, давайте поговоримо про користь грудного молока. Для того, щоб воно взагалі було корисним, мабуть, воно має бути певної жирності. Так, взагалі, яке молоко грудне може бути корисним? Чи тут є якісь певні недоліки, можливо, чи відмінності? Жирне молоко, не жирне молоко. Це така наша українська ментальність. Молоко має бути жирним. Чи взагалі немає ніякої різниці, якої якості молоко грудне? Головне, що воно грудне. Головне, що воно грудне. Так. А у нас, до речі, дзвіночок є. Маємо дзвінок, ну, так, від нашої питання медальці. До вас є не лише у нас. Так. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Як вас звати? Аліна, мене звати. Дуже Аліна, приємно. Дуже приємно. Хочемо почути від вас питання до наших спеціалістів. Підкажіть, будь ласка, чи можна, чи потрібно взагалі сидіти мамі? От вживати рибу, якісь... Сидіти на дієті, правильно? Дієти. Питання стосовно дієти. Так, я так пані Аліно, питання було стосовно дієти, правильно? Так. Стосовно... І вживання риби, правильно? Добре, давайте поговоримо дійсно про раціон харчування мами. Чи потрібно їй сидіти на дієті, коли вона годує груддю? Знаєте, є такий вираз, що харчування жінки, яка годує грудьми, це проста їжа, раціональна їжа, проста селянська дієта. Так. Тобто домашнього приготування, не напівфабрикати, не промислове виробництво, але проста дієта. Те, що сім'я їсть завжди. Протягом вагітності жінка вже якось там переглядає свій раціон, розуміє, що треба їсти корисну їжу, рідше ходить до фастфудів і таке інше. І всі продукти мають бути вироціоні. І овочі, і фрукти, і крупи, а от, і знаєте, риба. У мене таке от питання. Зараз багато течій там. Хтось відмовляється там, від м'яса, хтось від риби, хтось там тільки овочі їсть. А іноді жінки просто... Їм варто міняти своє меню от на цей період? Ну, ви знаєте, є так звана культура харчування. І як жінка харчувалася до вагітності та під час вагітності, практично стиль харчування, культуру харчування, вона може продовжувати. Але обов'язково мають бути вживані овочі, теплого приготування, тобто не сирі овочі. Далі м'ясо може бути, але яке м'ясо? Ну, м'ясо, яке? Нежирне м'ясо. От. Тобто, фактично,
Телятина, криль. Ну, дієтичні якісь та. Тобто воно має бути теж запечене або відварене. Далі щодо риби, ну, риби, знов таки, яку рибу традиція харчування сім'ї зазвичай використовує, але все ж таки ви маєте знати, звідки та риба, якої вона, які її властивості, вона не має бути дуже жирна. Але риба, знов таки, варена... Умовний хек якийсь, правильно? Умовний хек якийсь, можливо, бути, да, варений чи запечений. Тобто, харчування має бути, ну, от, розумним, раціональним харчування. Тобто, забрати, безумовно, всі фастфуди, всі продукти швидкого приготування, тобто, щось таке надмірне, солодке, ну, безумовно, не їсти сири, овочі, там, огірки, помідори, капусту, от зараз молоді овочі з'являються, так. Тобто... Сир з пліснявою, напевно, теж не треба. Ну, ви знаєте, я би обмежила це, я би це не рекомендувала. Це агресивне, правильно? Ну, ви знаєте, мабуть, мамі, яка годує дитинку грудьми, це вживання цього продукту слід обмежити, але творог... ну, молочні... Кисломолочні продукти. Кисломолочні продукти. Продукти можна. Але трапляється так, що іноді жінка після народження дитини для того, щоб привести себе до форми, так, тримати у тонусі, вона відмовляється від багатьох продуктів, сідає на якісь дуже такі серйозні дієти. Чи можна таке робити після, ну, дивіться, народження дитини? Тут для таких жінок, хто слідкує за своєю фігурою, добра новина полягає в тому, що саме годування грудьми, воно сприяє зменшенню ваги. Так, схудненню. Тому, схудненню, так. Тому що це досить енергозатратна така, ну, подія. Подія в її житті. Да, вона виробляє молоко, і це багато енергії вимагає від організму. Так. І ті запаси, що вона вже має... До цього накопичила. Накопичила під час вагітності. То вони починають таяти, і вона скидає по кілограму на місяць. Так. І вона без всяких дієт, без всяких фізичних вправ, вона втрачає цю вагу і повертається до її форми. Але не всі жінки, на жаль. Так, одна з п'ятьох може щось там, їй потрібно буде якусь, ну, не дієту. Розумієте, багато міфів навколо цієї теми під час годування, дієти. Чи алергічна там якась реакція, чи проблеми з животиком, кольки, про які ми розмовляли. Що може призвести до цього? Любе. Так? Любе. Це таке ми передбачити не можемо, тому що, ну, навіть кабачок, але який, невідомо, як він там вирощувався. Чимось над тим поприскали. Так, так, так. Може виклати отаку реакцію у дитини. Тому міра, повинна бути міра. Наші жінки міри не знають, вони сідають на дієту, а потім тазиками такими їдять. А якщо вона буде помірковано, так, регулярно харчуватися, такої проблеми не буде. І вона буде слідкувати. Ну, вона розуміє, от я з'їла там щось таке, той же сир, да, з пліснів. Ну, не кожен день вона його їсть. З'їла. І то невеличке шматочок. Так, так, подивилася, ага, щось там в дитинки не те. Ну, не буду я більше їсти його, ну, буду їсти інший. Так. Давайте перейдемо до проблем з грудьми вже. От як уникнути згустків, мастопатії після вигодовування, ось цих проблем? Ну, то ми казали про правила, не договорили, ми казали про правильне прикладання. Так, в першій частині. Так, так, правильне прикладання дитини до грудей, часте прикладання за вимогою дитини, а новонароджені діти – це 10-12 прикладань до грудей, як мінімум, і обов'язкове годування вночі. Так. Оце основні правила. Часте необмежене, я ще не сказала, по тривалості, тому що жінки іноді обмежують. Чи має дійсно важливе значення в цьому тривалість процесу годування? Маєте одна сесія, так, скажімо одна так. Одна сесія, так. Так, так. Розумієте, оцю тривалість, її регулює дитина. Тому що темперамент у дітей різний. Є діти, які за 10 хвилин хоп-хоп-хоп наївся. Так. І спить. А є, що люблять так от... Поласувати. Поласувати. Помірковано. І якщо... І тут ще різні груди по-різному віддають молоко. Це такі вже нюанси. Є у жінок, що дуже активний виброс молока, а є, що такий повільний. І тому, якщо ми будемо якісь такі обмеження давати різним жінкам,
в одній нічого не трапиться, все буде добре. А у іншої жінки може вона втрапити в халепу, тому що ми не передбачили оцей її індивідуальний нюанс. Тому правило – дитина сама регулює і чистоту, і тривалість годування. Важливо, щоб дитина була правильно прикладена до груди. Тоді все буде добре. Тобто, яким чином можна уникнути ось цих таких неприємних наслідків для жінки? От саме цими правилами. Виконуючи ці правила, і тут ще є такі нюанси, не давати пустушку, не давати пляшечку з бутилочкою. Розумієте, от такі моменти, водичку, чайок, це теж важливо, тому що це є втручання в основні правила. В природній процес. А от якщо до відлучання, це ж, напевно, має бути не різкий якийсь процес, а поступовий, наскільки він має розтягнутися? Процес відлучання, він починається вже тоді, коли жінка, ну, скажімо так, не відлучання, а завершення лактації. Тоді, коли вона вже починає вводити прикорм. Тому що вже якісь там певні обмеження виникають. Дитина рідше прикладається до грудей, і воно вже зменшується лактація. Але й на другому році життя дитина повинна отримувати грудне молоко. Тому що там захисні функції молока навіть збільшуються, ніж на початку, ніж на першому році життя. І далі вже жінка дивиться по дитині, і вона слідкує за своїм організмом. Як реагує дитина на обмеження? Та? Ну, наприклад, там, маленька дитина, трьохмісячна, як ти поясниш, що от ми прийшли в магазин, там, в шоп-мол, там треба нам якісь закупки, і ти не будеш годуватися, так? Тому що там, звичайно, є вже кімнати для годування, жінка піде, сяде, погодує. А дитинку вже другу, якому там 2 рочки, можна пояснити, що ми зараз тут зробимо все, підемо. І от такі педагогічні моменти, обмеження частоти прикладання, вони змушують зменшувати лактацію. Так? Організм реагує менше запрос, буде менше молочка, і поступово так зникає і зовсім сходить. А чи є ось ця критична, можливо, вікова межа, коли дійсно вже треба дитину відлучити від грудей? Критичної такої нема. Немає. Однак, до трьох років треба завершувати. Наука так ще не сказала однозначно. Ну, все-таки треба 2-2,5 роки, ну, до 3 років. Ну, я годувала 3,5 роки. Тобто до 3 років бажано вже дитину. Бажано, я кажу, не категорично. Ви бачите, що науковці розходяться в думках. Дивіться, є такі моменти. Думки різні. Тому що жінки різні. Так, і традиції різні. Традиції в культурі різні. Розумієте, є таке дослідження. Дослідили 67, здається, культур традиційного такого виховання, де цивілізація там не проїхалася нашими якимись там думками. Так? А от як воно природньо. Так, то вони подивилися, що самовідлучення, тобто коли дитина сама відмовляється, відбувається від 2 до 4 років. От пік. Але є традиції, де і більше дитина годується. Так. Добре, ми вже згадали сьогодні про штучне вигодовування. Якщо так трапилося, і жінка годує саме таким способом свою дитину, давайте поговоримо дещо про суміші. Які взагалі існують види сумішей, і як жінці обирати цю суміш, на що треба зважати? І чи це треба порадитися з лікарем? Чи, можливо, мама може самостійно обрати суміш? Перш за все, звернутися до лікаря. Так. І визначити, а чому саме їй, і дитинці, і мамі треба рекомендувати молочну суміш. Тобто лікар має дати відповідь, чому, наскільки це доцільно і яку саме. Так. Взагалі, якщо, ну, це дуже рідко трапляється, але дійсно трапляється гіпогалактія, тобто дуже, ну, обмеження вироблення молока у матері, дитина не має бути голодна. Безумовно, дитину треба годувати. Але все ж таки рекомендації має давати лікар. І є категорія дітей перші, які доношені, здорові, але у мами якісь певні процеси в організмі, гіпогалактія, тобто недостатнє вироблення молока, але дитинку треба харчувати. Це одна ситуація. Інша ситуація, коли дитинка має певні проблеми зі здоров'ям, або вона передчасно народжена, існують спеціальні молочні суміші. І тільки за рекомендацією лікаря має бути здійснено це призначення.
Тетяна, мабуть, продовжує. Додати нема чого. Так, звісно. Якщо навіть, ну, додам таку думку, іноді жінкам здається, їм здається, що в них мало молока. І вони самі там на свій розсуд йдуть, купляють якусь суміш. І там, в залежності від того, яку суму вона може на це там потратити, або щось їй там порадили. Однак самостійно все рівно не потрібно вирішувати, краще обов'язково до лікаря. Так. Дуже вам дякуємо, що завітали до нашої студії, поділилися такою важливою та корисною інформацією з нами та з нашими глядачами. Дякую. Що ж, нагадаємо нашим глядачам, що говорили про грудне та штучне вигодовування з нашими гостями. У нашій студії була неонатолог, доктор медичних наук, професор Єлизавета Шунько та лікар-неонатолог, консультант з питань грудного вигодовування та догляду за дітьми Київського міського моніторингового центру підтримки грудного вигодовування Тетяна Гавриленко. І не можемо не зачепити питання обрання коляски для дитини, адже це теж вельми серйозний хвилюючий процес. Переважно її купують перед пологами. Який же критерій зробити головним? Мобільність, вагу, потужні колеса, якими легко проїхати навіть через сніг, або, наприклад, взяти коляску-трансформер. І з цим розбиралися наші журналісти. До вашої уваги актуальні поради для кожної родини, яка очікує первістка. Увага на екран! Як обрати коляску для немовляти? Анна, мати двох синів, добре розібралася в цьому питанні на власному досвіді. Тож для молодшого Віталіка вже вдалося підібрати зручніший транспорт. Наша коляска дозволяє нам возити двох одновременно і возити коляску одною рукою. Вот. Також нам було дуже важливо, щоб коляска входила в ліфт, щоб не потрібно було ні роздвигати нічого. Тобто розмір коляски мав значення. Вот. Ну и чтобы туда помещался ребенок, потому что у нас уже был опыт, когда наш старший сын просто в коляску в 6 месяцев перестал помещаться. Коли саме купувати – вибір батьків. Ліпше заздалегідь, аби не робити цього поспіхом, одразу як малюк з'явиться на світ. Перша коляска для немовляти – люлька. Актуальна до 6 місяців. Обов'язково простора, адже малюк може народитися крупним, а дівчаток іноді возять трохи довше півроку. Важливий момент – вентиляція. Коляска має захищати від вітру, але не має гріти, аби немовляті, одягненому по погоді, не стало душно. Найліпше провітрюються каркасно-тканинні люльки. Водночас найзручніші. Люльки з пластику вентилюються не так добре, хоча й мають знизу спеціальні отвори. Натомість у них легше качати дитину, вони дешевші і підкорюють деяких молодих батьків дизайном і багатшою комплектацією. Також в люльки має бути повністю рівне дно. Це теж дуже важливо для правильного розвитку опорно-двигательного апарату. Для первістка фахівці радять обрати коляску лише з люлькою, аби за півроку зрозуміти персональні вимоги і тоді вже купувати найзручнішу. До 3 років прослужить коляска 2 в 1 із прогулянковим блоком. У коляски трансформера люлька за потреби перетворюється на прогулянковий варіант. У цієї знімається і замінюється. Останні розробки – це у прогулянкових блоків є, йдуть форми гамочком, так називаємо. Вони йдуть більш зручні для дітей. Коли дітки лежать у прогулянковому блокі, вони бажають, щоб ножки були трошки зігнуті. В цьому прогулянковому блокі їм не потрібно згинати, тому що в лежачому положенні у них і так ножки йдуть трошки зігнуті. До комплекту 3 в 1 входить автокрісло, аби забрати малюка з пологового. Підходить і для літньої прогулянки, встановлюється за допомогою адаптерів на шасі коляски. Однак зловживати таким варіантом не варто. Очень много есть западного веяния, там, где советуют не использовать люльки, можно использовать автокресла вместо них, либо же в прогулочных колясках можно возить от рождения. Но, к сожалению, последствия такой езды могут быть видны только лет через 15-20. Для подорожей розроблені легкі складані коляски. Їх можна брати на борт літака. Важливо звертати увагу на колеса. Анна зробила власні висновки. Моє мнение, що повинні бути колеса все-таки надувними. Для мене це більш маневрені, більш легкі, вони не стираються. Ми живемо біля парку, і нам потрібно, щоб була хороша проходимість колес. Не дорожжю, щоб їхала, і по асфальту, і там, де багато снігу. У всіх колясок є можливість, ну, особливо там, де піруетні колеса, да? Піруетні – це значить, які вращаються на 360 градусів. У всіх моделей є можливість їх зафіксувати, при тому, що це робиться дуже легко. Вартість дитячих колясок починається від 7-8 тисяч. Середня ціна – 14-15 тисяч. Топові моделі – від 24 до 60. За модний колір доведеться доплатити. Точно така ж люлька, бачите, з коричневою ручкою, однотонна плащовочка. Це 13-200, це 14-200.
Переважно ж ціна залежить від якості матеріалів – підшипників, гальмівної системи, кнопок. Тож, обираючи найперший транспорт для немовляти, слід самостійно перевірити всі механізми, аби прогулянки приносили задоволення як малюкові, так і батькам. Ще один варіант перевезення дитини – це автомобілі. Втім, для дійсно безпечного пересування із дитиною вам необхідне автокрісло. Вибрати його насправді не так просто, адже за класифікаціями діляться вони аж на 6 категорій. Втім, із такою серйозною справою нам сьогодні допоможе справжній професіонал у продажах автокрісел Олексій Кісельов. Він директор з розвитку роздрібної мережі. Отже, скажіть нам, от для чого в першу чергу автокрісло потрібно? День добрый. Ну, безусловно, детское автокресло, если мы детализируем и говорим правильно, то это специально удерживающее средство для перевозки детей в автомобиле. То есть его основная функция – это обеспечить безопасность, снять максимально нагрузки, которые, возможно, возникнут в процессе движения, да, в процессе, не дай бог, какого-либо там дорожно-транспортного происшествия, резкого торможения и так далее. То есть все, что связано с какими-то непредвиденными обстоятельствами в автомобиле. Скажите, вот я бачу, что тут у всех у них разные крепления, так? Как его правильно закреплювати, виходячи из их функционала? Ну, крепление автокресла в автомобиле, безусловно, оно делится прежде всего на два базовых типа. Это крепление штатным ремнем безопасности и является универсальным креплением, так как фактически все автомобили оборудованы штатным ремнем. И второй уже тип крепления, более простой в установке, это так называемое крепление EasyFix. Слава богу, на сегодняшний день уже тоже бы огромное количество автомобилей, они оборудованы специальными точками-креплениями под это крепление, и фактически тоже становится уже универсальным как таковым. Вот давайте подивимося по саме цих автокріслах. От в чому різниця у кріпленнях серед них? Наприклад, ось цьому і ось в цьому, так? В чому різниця? Смотрите, базово ми почнемо отталкиваться от автокресла, которое вы держите в руках. Это автокресло группы 0+, оно предназначено для деток от рождения и до 15 месяцев. В автомобиле кресло устанавливается в положении исключительно против хода движения. Опять же, таки это связано с физиологией ребенка. Тобто, ось так, едем туда? Да, то есть, если мы едем вот в положении таком, то кресло устанавливаем мы против движения. Это связано с тем, что голова ребенка в своей пропорции до года имеет вес гораздо больше всего тела. И не дай бог, опять же таки, мы говорим про, даже банально, вы резко бьете на педаль тормоза, происходит кивок вперед, и если ребенок до года находится вот в обычном положении, как мы с вами, может пошкодить шею. Его голова, безусловно, она будет тянуть за собой все шейные позвонки, которые еще не являются как таковыми, это просто хрящики, которые формируются, и это влечет за собой травматизм. Поэтому ребенок переводится. Навпаки, правильно? А последующее, когда вы уже достигаете роста 76 сантиметров, или некоторые производители увеличивают до 82 сантиметров, мы пересаживаемся уже в так называемую группу 1, которая предназначена у нас для деток. Вот как раз ростом примерно от 80 сантиметров до роста 105 сантиметров. То есть по возрасту это от 15 месяцев и до 4 лет. А в таком случае мы уже пересели в группу 1, и ребенок едет лицом по ходу движения. Скажите, а с чего мают зроблені бути эти кріплення? Ну, я могу вам продемонстрировать, что такое на сегодняшний день стандарт европейских креплений EasyFix. Это вот две таких вот металлических направляющих. И, соответственно, есть в автомобиле, как правило, это на заднем диване, за пассажиром, за водителем. Между сидушечкой и спиночкой есть вот такие специальные скобы, тоже, которые, как правило, привариваются к кузову автомобиля. И за счет вот этого фиксации мы фиксируем вот эти направляющие к точкам крепления, происходит фиксация, и вы просто с массой своего тела дотягиваете до упора кресла в спинку автомобиля, и таким вот образом вы крепите кресло в автомобиле. Безусловно, если рассматривать кресло под крепление штатным ремнем,
В чем преимущество Easyfix по отношению к штатному ремню? В том, что если кресло под штатный ремень крепится человеком без особой подготовки, ну вот вы, папа, первый раз приходите, покупаете кресло, идете устанавливать его себе в автомобиле, то в 7 из 10 случаев так кресло устанавливается неправильно. Кресло устанавливается неправильно, соответственно, нивелируется определенный процент. Да, вот, рівень безпеки нижчий. Да, безусловно. Крепление Easyfix, вы его установили или не установили, то есть третьего не дано. Поэтому, собственно говоря, еще в 97... Там помолиться неможливо. Да, именно по этой причине в 97 году в Германии начали разрабатывать это крепление, дабы минимизировать ошибку при установке автокресла в автомобиле. Давайте вот поговорим про вагу, так? На какую вагу рассчитано, например, ось это? До какой ваги? Группа 0+, она рассчитана на вес ребенка до 13 килограмм. До 13, но по на сегодняшний день действующему протоколу европейскому, в котором заложены все требования по производству детских автокресел, это протокол R129, так называемый протокол iSize, на сегодняшний день по этому протоколу основной критерий это все-таки не вес, а рост ребенка. Потому что, опять же таки, все дети очень разные, и европейцы пришли к выводу, что надо делать все-таки больше ударения по росту ребенка. Ну, я так розумію, що це не найменше автокрісло, є ще категорія, я бачу, нуль просто, так? Для дітей до 9 місяців, правильно? Но вони використовуються взагалі? Смотрите, ви озвучили в начале ефіра, що существует 6 груп, так. А существует базових 3 групи. Ага, от самих базових. От я для себе виписав як аматор. Да, да. 0+, 0+-1, 1, група 1/2/3 і група 2/3. Ну, ви для аматора абсолютно все правильно, просто є підгрупи, да, так називаємо. А, це підгрупи, так? Да, і група 0, вона рассчитана, собственно говоря, на дітей, які при народженні мають дуже маленький вес. И, ну, это в большинстве случаев недоношенные дети, да, и есть у родителей или у бабушек, дедушек потребность в том, чтобы перевозить этого ребенка в автомобиле, тогда, безусловно, используют кресло группы 0. Это точно такая же, скажем, люлька, как используется для коляски, только со специальным креплением. И в чем отличие группы 0 от группы 0+, что вот эта люлька группы 0, она имеет абсолютно горизонтальное положение. Она ось тут не поднимается, я так понимаю, правильно? Но это кресло не регулируется, как бы положение его, но сама по себе форма кресла имеет, так скажем, форму полумесяца, буквочки S. Для детей, которые рождаются с абсолютно нормальным весом, 3-3,5 и пошли выше, это с точки зрения эргономики, с точки зрения физиологии абсолютно нормальное положение. То есть ребенку так комфортно лежать в этом кресле и абсолютно безопасно. А для вот маленьких деток, безусловно, група 0 предназначена. Воно, напевно, ще якась жорстка поверхня, пласка і жорстка. Безусловно. Пане Олексію, у мене також є питання. От ви сьогодні згадували про тат, а от якщо мама приходить до магазину, аби обрати автокрісло, на що вона має зважати, що має запитати у консультанта, і чи може вона попросити, можливо, сертифікати якості на автокрісло? Ну, основа основ при виборі автокрісла прийде та мама або папа, безусловно, треба розуміти, какую возрастную группу вы можете и должны рассматривать. В этом, безусловно, вам должен помогать консультант, который имеет специальные для этого знания. Отталкиваясь уже от антропометрии вашего ребенка, вы уже как минимум сужаете выбор, и вы понимаете, вам надо или вот группа 0+, вам надо группа единичка или группа, допустим, 2-3. И очень часто, когда нет вот такой сторонней помощи, родители, которые вот первый раз пришли, вообще не имеют представления, а ребенок у них еще даже не сидит, они уже хотят, вот нам понравилось вот это кресло, пожалуйста, продайте нам его. Поэтому оно не подходит. Оно безусловно. То есть база – это понимать, какая возрастная группа для вас на сегодняшний день подходит. Тобто це такий головний критерій – вік дитини. І вже потім, відштовхуючись від цієї інформації, можна обрати автокрісло, яке батькам підійде. І дитині, в тому числі. Три основних антропометричних критерії – це рост, це вес і, звісно, возраст.
От якщо говорити про наступну категорію, от ми пройшли 0-0+, докладніше, от розкажіть про це крісло, що у ньому ну, незвичного буде для малюка, який пересів з такого автокрісла в інше? Переходя в першу групу, безусловно, ми вже не маємо от такого полулежачого положення. Опять же таки, почему? Потому что чисто конструктивно очень сложно сделать в этом кресле вот максимально лежачее положение. Второе, даже если представить, что мы делаем вот угол наклона там чуть ли не до 90 градусов, опять же таки, с точки зрения безопасности это не есть правильно. И в принципе уже в 15 месяцев ребенок очень хорошо сидит, и для него это тоже комфортно. И при этом все-таки кресло имеет угол наклона примерно до 25 градусов, которое позволяет, если вы ездите на какие-то дальние расстояния, поспать. Абсолютно да, нормально, комфортно поспать. А от ці пасочки безпеки, я бачу там накладки якісь є, так? Ну, наскільки, ну, чи не натирається взагалі дитині? Особливо, якщо влітку там дитина може в футболці їхати. І це, з чого воно зроблено взагалі? Смотрите, опять же таки, п'ятиточне кріплення, яким кріпиться внутрі кресла ребенок, це теж дуже важливий момент, тому що іменно п'ятиточне кріплення на сьогоднішній день максимально эффективно снимает нагрузку с тела ребенка. Потому что есть два типа крепления ребенка внутри автокресла. Это вот пятиточное крепление и так называемые столики безопасности. Чем отличаются? Тем, что здесь мы используем ремни для крепления, плечевые накладки. А во втором типе кресел, где используется столик безопасности, вот этих ремней нету. Просто ставится вот такой вот столик, который крепится непосредственно штатным ремнем безопасности. Він жесткий, напевно, правильно? Но он жесткий, и в принципе, когда вот очень большой такой массив прилегает к телу ребенка, то, вот как вы говорите, летом это не совсем комфортно. Что безопаснее в плане, ну, что безопаснее, пятиточное крепление или столик безопасности, вопрос очень дискуссионный, но спеціалісти все-таки більше склоняються до того, що от п'ятиточне кріплення є більш оптимальним. І з таким дитина буде менше пітніти, правильно? Там алергії якоїсь не буде? Да, є нюанси, опять же таки, коли дитина поїв, ви сіли в автомобіль, поїхали, поставили столик, опять же таки, десь в пробку попали, от ці рухання, столик давить, тобто це може викликати якісь определені негативні моменти. Тому, ну, повторюсь, з точки зрения комфортної безпеки, п'ятиточне кріплення більше є оптимальним. Давайте завершимо перехід нашої вже майже дорослої дитини. Перейшли з цього крісла сюди. Що для дитини змінюється? Достигаємо росту 105 см. І, ну, чуть-чуть повертаючись до цього кріслу, ми бачимо те, що сам підголовник, він росте по мірі росту дитини. Тобто ми до останнього можемо тримати дитину тут? Не то чтобы можем, мы должны, то есть с точки зрения безопасности, пока макушечка ребенка не выступает там, на 2-3 сантиметра, мы используем это кресло. И только после этого мы сможем перейти в данное кресло, так. Кресло группы 2-3. Мы пока перескакиваем вот эти промежуточные группы, говорим о базовых. В этом автокресле ребенок может уже, мы можем его использовать для ребенка ростом от 105 сантиметров. Примерно это 3,5-4 года. Опять же таки, все зависит от антропометрии. И тоже есть критерий веса, это 15 килограмм веса. Основное отличие. А почему 15? Я же не совсем понимаю, что это. Смотрите, сейчас скажу. Основное отличие этого кресла от этого в том, что здесь ребенок уже у нас будет внутри крепиться не пятиточным креплением, а штатным ремнем безопасности. Ага, вот так. То есть крепится он штатным ремнем безопасности по классической схеме, точно так же, как крепится взрослый пассажир. Рост 105 сантиметров обязательный. Почему? Потому что диагональная лямка, которая проходит, если ребенок ниже, то диагональная лямка будет лежать не на плече, а будет уходить на шею. Опять же таки, вес тоже предполагает уже определенную массу ребенка, особенно то, что касается грудной клетки. Чтобы, не дай бог, опять же таки, в какой-то экстренной ситуации, сама масса ребенка могла выдержать нагрузку, которая идет от штатного ремня безопасности. То есть тут совокупность вот этих антропометрических моментов. Ну, действительно, так, в цьому кресле уже не лише от дитина дорослого буде все
почувати через його конструкцію, а через те, що пасок безпеки такий же, як, власне кажучи, у дорослих. Да, і вже це окончательное кресло, которое предполагает использование его до 12 лет или ростом до 145 сантиметров, что возможно, опять же таки, с помощью регулировки подголовника. Как оно закрепляется? Я бачу таким же самым... Точно так же это шином, кресло, так. Да. А будет крепиться по принципу крепления изофикс. Можем показать. Чисто технически оно немножко отличается, но сама суть крепления такова же. Точки крепления в автомобиле и направляющие, которые интегрированы внутри непосредственно детского автокресла. Ну, фактично, вот нас эти штуки вырвать, напевно, важко, правильно? Очень тяжело, да. Очень тяжело. Так, ясно. Аліно, є в тебе питання? В мене питань немає. Ви так все докладно розповіли, що, в принципі, нічого не можу додати. Ну, тоді я Олексію дуже дякую за те, що так докладно розказав нам. І розвіяв мої підгрупи, залишив тільки групи основні. Ні, вони теж мають право на життя. Є определені ситуації, коли от іменно ця підгрупа підходить. Тобто тут абсолютно вони можуть существувати на... одинакових, да, условиях. В будь-якому випадку ми вам дякуємо. Так. Ну, а глядачам нагадаємо, що на студії був заступник директора з розвитку роздрібної мережі Олексій Кісільов. Ми рухаємося далі нашим ефіром і вже наближаємося до логічного завершення, але попереду ще маємо багато цікавої та важливої інформації, тож залишайтеся з нами. Залишайтеся з нами, ми продовжимо у нашому ефірі розвивати важливі теми. В житті виникають різні обставини, через які іноді трапляється так, що у людини немає житла і рідних та близьких людей, які їй можуть допомогти. Складніше за все людям з інвалідністю та самотнім пенсіонерам. Однак існують спеціальні заклади, де люди з такими проблемами зможуть знайти притулок, і поруч будуть ті, хто зможе допомогти. В Україні функціонують державні геріатричні центри, в яких люди похилого віку та інваліди можуть отримати консультативну, діагностичну і медичну допомогу. Про роботу одного з таких центрів та його підопічних розкажуть наші журналісти. До речі, ми зустрічаємо Андрія в бібліотеці геріатричного пансіонату. У випрасуваній сорочці, в гарному гуморі, на сучасному візку. Чоловік народився з важкою формою ДЦП і за своє життя витримав чимало випробувань. Нещодавно втратив маму. І тепер лише рідна тітка інколи має можливість провести час з Андрієм. Але хлопець не сумує, а намагається шукати позитив у звичайних речах. Тим більше в геріатричному пансіонаті, в якому він проживає останні 7 років, знайшов і справжніх друзів, і улюблені заняття. Пап, зараз подивитися якийсь фільм, або, ну, поіграти в якусь ігру, в шашки, там, доміно. Тобто можна знайти собі якесь заняття. Якщо ти дійсно стремишся к чему-то хорошому і положительному, то у тебе завжди є заняття. Андрій не приховує, що йому не вистачає домашнього затишку і, звісно, мами. Але зізнається, що умови проживання в пансіонаті його повністю задовольняють. Адже саме тут він здійснив свою давню мрію. Все доросле життя Андрій марив про музичний центр. Але раніше пенсії з інвалідності вистачало лише на продукти харчування. Оселившись в геріатричному пансіонаті, у власній кімнаті на повне державне забезпечення зміг відкладати і купити вже не музичний центр, а навіть комп'ютер. Що таке державна форма проживання? Це повністю державне забезпечення, починаючи від шкарпетки, закінчуючи зимовим капелюхом. Поселення в повністю обладнаний номер готельного типу і повністю харчове забезпечення. Да? Те, що я казав, фактично безкоштовне за умови, що у вас утримується 75% пенсії. Київський геріатричний пансіонат за адресою вулиця Бударіна, 11, є соціально-медичним закладом і надає всі необхідні послуги для догляду за літніми людьми та людьми з інвалідністю віком від 30 років. До нас можуть попасти жителі міста Києва, одинокі, пенсіонери, інваліди першої або другої групи, які потребують стороннього догляду. Діагнози – загальне захворювання з різними діагнозами, крім психічних захворювань.
Слов'янська ментальність і погляди на сімейні цінності інколи змушують прискіпливо ставитися до таких закладів. Але для багатьох підопічних таке місце навпаки стає осередком справжнього життя. Окрім постійного медичного нагляду, в розпорядженні всі необхідні побутові послуги. Кабінет лікувальної фізкультури, тренажерна зала, стоматологічний кабінет, послуги перукаря, спілкування з психологом. А останнього, як і звичайні люди, мешканці пансіонату потребують найбільше. И если это возрастные люди, у них, как правило, за жизнь накопилось разных проблем. Некоторые с очень тяжелыми судьбами попадают сюда, то есть отказываются дети от них. Вот. Или просто все умирают близкие. Кому-то хочется в возрасте просто поговорить. Вот иногда это не сеанс как таковой терапевтический, там, психотерапевтический, а вот просто разговор по душам. Щоб потрапити до геріатричного пансіонату, необхідно пройти медичну комісію, написати заяву та отримати путівку у департаменті соціальної політики. Право на місце мають люди, які згідно сімейного кодексу не мають близьких рідних утримувачів. Бувають ситуації, коли утримувачі є, але не мають можливості доглядати. В такому разі підопічний може оселитися в пансіонаті за умов компенсації витрат. Заклад розрахований на 300 осіб, але завантаженість майже завжди неповна. У нас зараз черги немає, кількість місць нас дозволяє, у нас є вільні місця. У людей, на жаль, у 21 столітті є така пересторога, що якщо вони підуть жити в пансіонат, то в них заберуть квартиру. Хоча ми до особистого майна підопічних не маємо ніякого відношення. В усьому світі такі заклади існують. Причому, ну, в одних країнах, як, наприклад, Австрія, да, їх дуже багато. В інших країнах, як, наприклад, ми, їх не настільки багато. Ну, можу сказати, що от, ось у Відні, да, на десь біля 2 мільйонів проживаючих, таких будинків, ну, ну не менше 30-40. В той час, як у нас їх тільки 2. Ми зараз збираємося модерувати наш заклад. Ми от збагачуємося всесвітнім досвідом. І ми збираємося додавати нові функції цьому закладу. Ми хочемо ввести так званий готель для людей поважного віку, тобто тимчасове перебування. Ми потрапили до пансіонату напередодні весілля. Двоє підопічних з ДЦП вирішили створити родину. І це, до речі, вже не вперше. Працівники закладу саме домовлялися про розпис у РАКСі, шукали весільне вбрання та замовляли святковий каравай. На день народження кожного підопічного їдальня готує торт і вітають іменинника всім колективом. Раз на 2 тижні – відвідування театру або екскурсії по місту. Будь-яке державне свято для мешканців пансіонату – це концерти та привітання волонтерів. Бо кожному з нас необхідно відчувати, що ми потрібні, що про нас є кому подбати, відчувати, що життя триває. З квітня заклади охорони здоров'я переходять на більш ефективну модель фінансування за принципом «гроші йдуть за пацієнтом». На цьому наголосили у Міністерстві охорони здоров'я України. Це означає, що відтепер Національна служба здоров'я оплачуватиме медичним закладам медичні послуги, надані пацієнтам, які підписали декларації з лікарями цього закладу. Водночас, у випадку невідкладного стану пацієнтам, що не підписали угоду, сімейний лікар-терапевт або педіатр надасть допомогу безкоштовно. Загалом кінцевого терміну підписання декларації не існує. Це можна зробити під час планового візиту в будь-який час. Іноді батьки жаліються на те, що діти погано засвоюють навчальний матеріал у школі. Основна причина – нудний спосіб подачі нової інформації, яку треба не тільки добре засвоїти, а іноді чітко запам'ятати. На щастя, освітній процес не стоїть на місці, а винахідливі вчителі постійно намагаються знаходити нові форми подачі інформації, аби зацікавити учнів. Шаленої популярності набуває метод викладання за допомогою гри. Про такий спосіб навчання більше розкажуть наші журналісти. Чого мені тяжко, чого мені нудно, чого серце плаче, ридає. Слова Тараса Шевченка, ритми, музика власні. Завдяки одному з віршів Кобзаря Михайло з рок-музиканта перетворився на репера. Коли я спробував зачитати Шевченка, далі пішло-поїхало. Шевченко, потім Стус, потім Ліна Костенко.
і так далі. Відтоді поклав на музику вірші українських поетів зі шкільної програми, аби учням легше було до ЗНО готуватися. Відгуки школярів на ютуб-каналі проєкту і на уроках у школах, які відвідує його реп-гурти з виступами, вдячні. Буває, приїжджаєш і розумієш, що там дітям не цікава взагалі ця поезія. А вже коли їдеш назад, то були такі моменти, коли діти там бігали по школі і читали репом вірші. Деякі вчителі погоджуються, зрозуміти і запам'ятати серйозні літературні твори дитина може лише зацікавившись ними, проживши життя персонажів. Я вважаю, що література – це те, що потрібно відчути на собі в першу чергу. Тому, наприклад, заліки з літератури у нас проходять найчастіше в якихось постановки, сценки, вистави, відеоролики, буктрейлери. Закон України про освіту, який прийнятий у 2017 році, дозволяє вчителю обирати форми, методи навчання, які він забажає. Якщо вчитель вважає, що якісь елементи або якісь театралізовані, скажімо, постановки під час уроку будуть сприяти найкращому засвоєнню навчального матеріалу, то це вибір вчителя. Ігрова форма навчання і є основним методом у школі, де викладає Ольга. Мобільні телефони на уроках не заборонені. Навпаки, за допомогою спеціальних ігрових додатків школярі краще засвоюють матеріал. Проходять один із рівнів гри, після чого тест і повторення. На одному уроці можуть вивчати одразу три предмети. Скажімо, хімію, українську мову та інформатику. Тож питання, навіщо це потрібно, в учнів не виникає. Нас вчать тільки тому, що нам завжди буде важливим у житті. Мені стало набагато краще вчитися, і я чувствую інтерес к предметам. Практика завжди вчить краще, погоджуються психологи. У грі, окрім навчальних моментів, є моменти відігравання емоцій. Однак у старших класах важлива ще й концентрація уваги. Не завжди будуть ігри, цукерки, конфети, поні, рожеві хмарки. Буде якась важча система отримання інформації, і дитина має вчитися до посидючості, ретельності, витримки, терпінню. Ігрова форма навчання в нас найактивніша була от перші перші два класи, ще в третій, четвертий клас. У нас до сих пір є якісь там завдання, квести цікаві, неординарні. Але в цілому от ігрова форма навчання вона вже перейшла в таку більш соціально адаптовану під реальне життя. Готує до дорослого життя навіть організація навчання, що нагадує університетську. У нас є тримострові іспити, це на перетині трьох предметів зазвичай придумують якусь задачу, і ти, по суті, маєш розробити якийсь проект певний, і потім іде презентація, ти там розповідаєш. Наприклад, кожен є представником якоїсь компанії з виготовлення парфумерії, мила, інших засобів, і вони використовують таким чином знання з хімії. Їм потрібно продумати концепцію своєї компанії. Після чого вчителі, інвестори вирішують, у яку фірму вкласти гроші. Уміння переконувати учні школи здобувають під час дебатів. Окрім традиційних предметів, вивчають ще й менеджмент, маркетинг, піар. Аби, закінчивши школу, вміти застосувати отримані знання на досвіді. До німецького міста Бонн прийшла справжня весна. У центрі колишньої столиці розквітла японська вишня. Так звана рожева пора в року розпочинається у затишних, захищених від вітру куточках старого міста. Спочатку з броньок визирали світло-рожеві пелюстки, які згодом розпустилися і перетворилися в суцільне рожеве сяйво. До речі, більшість туристів приїжджає до Бонна саме в цей період, аби подивитися на цвітіння дерев. Та й самі мешканці міста знаходять вільну хвилинку, аби насолодитися красою навколо. У Києві дерева тільки-но починають вбратися у зелене, на щастя, ця погода цьому щосили сприяє. От чи буде сьогодні тепло і сонячно, як в столиці, так і в Україні, дізнаємося просто зараз. Поділюся цією важливою інформацією з нашими глядачами. Взагалі в Україну прийшов сезон дощів, тож сьогодні на більшості території нашої країни також очікуються дощі подекуди з грозами. Давайте розглянемо детальніше. У західних областях сьогодні дощитиме. В день синоптики прогнозують 12 градусів тепла, вночі спостерігаємо 7 градусів вище нуля. Хмарну погоду і
короткочасний дощ сьогодні варто очікувати на півночі нашої країни. Денна температура повітря складе плюс 19 градусів, вночі спостерігаємо плюс 9 градусів. Без опадів цього дня у східних областях країни. В день стовпчик термометру сягне позначки плюс 21, вночі спостерігаємо 9 теплих градусів. На півдні нашої країни пройде короткочасний дощ, можливі грози. Температура повітря в день становитиме 20 градусів тепла, вночі спостерігаємо 7 градусів вище нуля. У Криму так само дощитиме. В день повітря прогріється до 18 градусів тепла, вночі спостерігаємо плюс 9 градусів. Ну і в Києві сьогодні пройдуть також короткочасні дощі, тому не забувайте вдома парасольки. В день ртутний стовпчик покаже плюс 17 градусів, вночі буде дещо прохолодніше, хоча плюсова температура 10 градусів зі знаком плюс. Ось таку синоптичну ситуацію будемо спостерігати сьогодні на території нашої України. Дякуємо, що розпочали цей день у нашій компанії. Нам було приємно, сподіваємося, вам так само. Ми ж прощаємося з вами до завтра, однак ще маємо час розповісти про те, що буде відбуватися в нашому ефірі у четвер. Блогери. Хто ці люди і як вони заробляють на життя? Усі подробиці про професію 21-го століття дізнаємося у нашій програмі. Пересідаємо на легкий вид транспорту – велосипеди. Розкажемо вам про усі маршрути в місті. І будемо вже готуватися до Великодня. Задекоруємо корзину і розмалюємо писанки. Як бачите, завтра ефір буде не менш насичений, ніж сьогодні, тож долучайтеся. Чекаємо вас завтра о 9:15 на телеканалі «Київ». А зараз до побачення. Па-па!